Річка Інгул. Патруль стартував від Аляутського мосту в бік села Каравелове. В цій акваторії одразу декілька зимувальних ям, виловлювати рибу з яких заборонять з 15 листопада. А де тут зимувальні? А от це ось, щоб ви знали. Та тут глибина маленька, що ви там ось? Ні, от там от, в районі от мосту коса. Вже починається зимувальна яма. У водоймах Миколаївської області зимувальних ям налічується понад 40. Їх перелік можна побачити онлайн на інтерактивній мапі. Рибалка Віктор доступу до інтернету не має. Чоловік розповідає, як саме він ознайомиться з інформацією про них. А брати дочки, це на саме то, звісно, посмотрю. Ну я цей. Звернусь до доньки, вона допоможе подивитись. Але я вже лодку буду діставати. Та й все. Ну ясно. Чому не можна ловити рибу, поки вона перебуває в зимувальній ямі, пояснюють в обласному управлінні Державного агентства рибного господарства. З початку холодів відбуваються зміни у поведінці риб. Вони майже припиняють поживання їжі, стають малоактивні та й загалом дуже вразливими. Тому вони скупчуються у зграї та перепливають до місць, таких як зимувальні ями. Хочу відзначити, що не кожна поглиблена ділянка водойми – це зимувальна яма. Перед заходом риби на зимувальні ями частішують випадки встановлення навколо них незаконних знарядь лову – сіток. Більше уваги ми приділяємо саме цьому району і здійснимо патрулювання з метою виявити сітки, ну і спіймати браконьєрів на гарячому. Здебільшого це в нас судак заходить, короб, карася багато. Ну, саме от така риба. Щука, є сом. Сом трошки далі проходить на тій ділянці. Сітки на таких ділянках виявляють візуально, з повідомлень місцевих жителів та тралом. Заборона на вилов риби на зимувальних ямах в кожній області встановлюється індивідуально. На Миколаївщині вона діятиме з 15 листопада до початку весняно-літньої неростової заборони у 2020 році. Так, це вже вважається браконьєрство, відповідальність за таке правопорушення, відповідно, частини 4 статті 85, штраф від 340 гривень. За кожну виловлену особу буде додатково нараховані збитки, відповідно, такс. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.